Різкий перепад температури і тиску не витримують навіть здорові судини. Люди скаржаться, зміна погоди дуже впливає на самопочуття. Дуже сильно головні болі, настроєння дуже погане і самочувствие теж дуже погане. Ну трошки сустави болять. Продуктивність упала до мінімуму. Найбільш вразливі люди з хронічними захворюваннями, серцево-судинними та шлунково-кишкового тракту. Їм лікарі радять не забувати приймати ліки і регулярно приходити на консультацію. Людям, що страждають на гіпертензію, наприклад, або гіпертонію, дуже важливо ретельно вимірювати тиск щодня. Люди, що страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту, тобто язва, гастрит, зараз мають суворо дотримуватися з дієти. А щоб не підхопити вірусних захворювань, треба провітрювати приміщення і не перегріватися, та вже починати робити щеплення проти грипу. Різка зміна погоди супроводжується перепадами атмосферного тиску. Це може призвести навіть до гіпертонічного кризу, інфарктів та інсультів. Тому лікарі радять зменшити фізичні і розумові навантаження і більше відпочивати та гуляти на свіжому повітрі. Якщо гіпертонічний криз вже настав, у жодному разі не можна збільшувати дозу ліків, щоб знизити тиск. Для цього є спеціальні препарати. Загострити захворювання може і зміна харчування, каже кардіолог. Ми починаємо їсти дуже багато солоного, багато м'яса і менше свіжих овочів і фруктів. Тому потрібно слідкувати за раціоном і пити трав'яні чаї із м'яти та ромашки. А якщо дуже болить голова, зробити масаж та вжити знеболювальний чи заспокійливий засіб. Ірина Ухіна, Сергій Ведмідь, телеканал «Донбас».